Української патріотично-мистецької акції Збройних сил України «Час обрав нас» творчий колектив Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України, до якого приєдналися артисти та музиканти одеських театрів, разом з мешканцями Одеси, хто в той час опинився у парку Перемоги, виконали українську пісню «Ой у лузі червона калина». Саме вона зараз стала одним з музичних символів непохитної стійкості українського народу та нашої майбутньої перемоги. Коли я оголосив це в мікрофон, то люди зразу захотіли підтягнутися до нас, і ви бачили, що вийшло все дуже добре. Тому що ця пісня, вона чому зараз, іменно ця пісня вибрана, вона зараз дуже популярна, це перше. А по-друге, що вона проходить через історію нашої держави.